Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Велес – це Бог мудрости. Бог мудрости і багатства. Мудрість це не стільки знання, це в першу чергу вміння зважувати. Якщо ви мудрі, ви зважуєте. Так? Як я відношуся до когось, як хтось відноситься до мене. Так? Я хочу грошей, я хочу багатства. А чи я даю багатство іншим? Так? Я хочу гроші, хочу багатства. Так? Тобто хочу за свою працю достойну оплату. А чи я достойно оплачую, оцінюю, а відповідно і оплачую працю інших? А багато людей, знову ж таки, за свою працю хочуть, а за чужу працю, то вже, ой, щось у вас дорого, щось тут дорого, так? А це відноситься і до звичайної, і до духовної праці. А коли людина так відноситься до духовної праці, то це знову ж таки що означає? Що вона не вірить в духовні знання, в духовні сили. Вона не цінує духовних знань. Оце страшно насправді. Тому що якщо підсвідомо людина не цінує духовних знань, так, а на рівні свідомості каже, я хочу навчитися, ну то що відбувається? Ну то ясно, що не відбудеться. І тоді, власне, проблеми з духовним чуттям, духовним баченням, відчуттям духовних енергій. Так? А коли людина щиро, відкрито, зі всім серцем справді хоче, я йду до рідних богів, до Велеса, батько, прийди і навчи мене мудрості, так? То тоді, власне, це і відкривається. Але це тоді проявляється, власне, вдячністю за ті знання, що людина отримує. Так? І тоді, власне, вона готова віддати не просто десятину, 10%, а вона готова віддати 80%. Ну, звісно, якщо вона має тільки прожитковий мінімум, то вона й десятину тоді не може віддати. Тому що це той мінімум, який, ну все, якщо вона віддала хоч трошки, то вже вона не доїсть, не доспить і так далі, так? Но, якщо вона готова жертвувати, у мене скільки було таких пенсіонери, студенти, приходять на скайп-консультацію, і хочуть обряд, хочуть посвяту, і кажуть, ой, ну, я кажу, нічого страшного, будете потрошки жертвувати, і воно так набереться ця сума. Так? А людина потім каже, ви знаєте, я заплачу більше, ніж я як ви мені дозволили, так? Тому що я хоч і на пенсії, але я собі подумала, і донька прийшла і дала мені гроші. Сказала, мамо, ти з моїми дітьми сидиш, ти мені допомагаєш, на тобі там на твої потреби, я не знаю, що тобі треба, щось собі купиш, так? І все, і вона вже не розраховує на свою пенсію, а вона, знову ж таки, вона відкрита до своїх дітей, вона дозволяє своїм дітям допомогти дітям, так? Тобто вона тим самим збагачує своїх дітей. І так само, коли людина відкрита до духовних наставників, і вона хоче, власне, віддячити духовним наставникам, тоді вона збагачує себе. Тобто оце вдячність, вона відкриває оцей потік благополуччя, потік багатства на себе. І чим більше людина хоче жертвувати, так тим більше їй приходить. І тоді вона вже живе не на прожитковий мінімум, вона має більше, вона отримує за свою працю більше, і вона може жертвувати більше. І тоді, власне, доходить до того, що люди жертвують навіть 80%. Ну так, по крайній мірі, було, зараз так менше є, чи рідко є. Так? Коли людина просто усвідомлює, що їй достатньо отого одягу, що в неї є, так, по крайній мірі на сьогодні, а завтра купиться. А вона має багато грошей. Так? То на що мені ті гроші зберігати, вони все рівно обезцінюються, давай я їх вкладу. В що вкладу? Допоможу комусь з лікуванням, з навчанням, з ремонтом, з будівництвом, чи побудую храм, чи лікарню побудую і так далі. Ось. І таким чином вона виростає. Вона росте. Отож задумайтеся про це напередодні свята Велеса, так? Тому що на свято Велеса, то ми знову ж таки бачимо, як працює цей... Ну, хтось неуважний, то він не бачить. Але насправді тут все дуже просто. Напередодні
нового сонячного кола, початку нового сонячного кола, за 3 тижні ми святкуємо Велес. Це знову ж таки оцей, оці періоди року, так, періоди нашого календаря, як воно там йде. Ось. Тобто, якщо ви зустрінетеся там з ведичними астрологами, то вони вам скажуть, що є періоди, так, періоди, і по тих періодах іде там період такої планети, період такої планети, такої зірки, такої. І оце все, власне, відображається в наших святах. Як воно по періодах іде і як проявляється та чи інші сили. І за 3 тижні до коляди маємо свято Велеса. І напередодні початку нового сонячного кола ми обдаровуємо наших діток, тобто радуємо наших дітей. І чим більше порадувалися наші діти, тим краще буде нам житися в новому тому сонячному колі. Тобто знову йде отой принцип. Ми закладаємо основу, фундамент свого багатства, свого благополуччя, радуючи когось іншого. В першу чергу своїх дітей. Ось так. Але чужих дітей не буває, і тому, знову ж таки, хтось може порадувати тільки свою дитину, так? Якщо маємо змогу, то ми радуємо, тоді йдемо, запрошуємо діточок з інтернату на свято Велеса і обдаровуємо їх всіх, і тоді стільки радості, наскільки більше тої радості. Це ж просто неймовірно, це прекрасно. Ось так от. Тож, давайте в усвідомленні тих істин, з відкритим серцем, з вдячністю один до одного, що ми є один в одного, так? З вдячністю до своєї землі, з вдячністю до своєї країни, з вдячністю, в першу чергу, до наших захисників, захисниць, так? І до тих святих людей, які денно і нощно збирають і купують, і закуповують, і відправляють нашим захисникам все, що їм треба. Хтось каже, хай там Верховна Рада донатить. А хтось каже, там вони накрали, то якщо ми всі так будемо думати, якщо б ми всі так думали, то ми б вже цілували той москальський човник. І вже б не треба було б донати. Вже б вони самі забирали все. Але ми об'єдналися. І ми далі в тій єдності збираємося. І донатимо, і збираємося. Це прояв нашої єдності. І чим більше ми відчуваємо ту єдність, так, то, власне, тим більше наш народ відроджується в силі і славі своїй. І піднімається. І трансформується. А усі ті, хто кажуть, хай хтось інший донатить, так, то говорить жадібність і говорить відокремленість. Відокремленість людини від народу. Вона не відчуває себе в єдності зі своїм народом, зі своєю землею, з предками, з родом. Бо той, хто так відчуває, то так не говорить. Він робить все, що може. І все, що не може, все одно старається. Є можливість, задонатив. Є можливість, пішов там сітки плести. Що-небудь, чи там допомагати варити борщі, чи що-небудь, що завгодно. Хтось свічки робить, хтось пічки робить, хтось там спальники, що завгодно. Кожен робить свою частинку, вкладає. І з вдячністю в першу чергу, звісно, до наших захисників, захисниць. І не просто з вдячністю, а кожного дня є відео, обережна практика, як захищати наших воїнів силою свого серця, силою любові, радості, як це робити. Так? Відкриваєте, дивитеся, робите. Приходите до мене на посвяту, після того відчуваєте набагато більше і воно набагато потужніше працює. Однак, якщо ви ще не маєте посвяти, все одно робите і все одно буде результат. Після посвяти він буде просто там в 10 чи в скільки разів сильніший. Однак, якщо не маєте, все одно робите. І все одно працює. Єднаємося в тій практиці. І кожного, кого ви знаєте, кого ви пам'ятаєте, зі своїх рідних, близьких, знайомих, сусідів, в ту кулю любові взяли, огорнули його
так, обережних символів понаставляли, щитом сварога захистили, так, силами небесними благословили, аби наповнювався, силами земними укріпили і тримаємо наших захисників-захисниць і їхніх побратимів також, і хай то розходиться до всіх. Ось так. Це важливо. Це неоціненно. Це неможливо оцінити, скільки ця праця коштує. Так? Це просто в грошах, це навіть но робимо. Робимо і всі разом йдемо до перемоги. Тож, аби народ наш очистився від тої мерзоти, кривдників і подіїв, народів наших, на землях наших, у владі нашій. Аби народ наш якнайшвидше, якнайлегше відродився у силі й славі своїй. Як і 1000 років тому промовляємо. Кличе світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося. І повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя, роду земного слава, живій матінці слава.